причин для вашої безсонної ночі немає. Ми обов'язково звільнимо Крим, ми повернемо цю частину нашої держави. Ми точно за дуже короткий час, 6 місяців, чи 5, чи 7 місяців, ми будемо знаходитись в Криму. Ви неодноразово говорили, що 23-го року, до кінця літа, ми вийдемо на кордони 91-го року, дасть і війна Бог, закінчиться. Дасть Бог всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з повернення всіх наших кордонів. Зразка 91-го року у нас абсолютно є. Ми точно деокупуємо Крим. Це буде легше, ніж те, що відбувається зараз. Ви навіть не уявляєте, коли ми підійдемо на адміністративні кордони з Кримом, ви побачите, як русські будуть біжати. Вони будуть бігти з Криму і будуть бігти швидше, ніж з Донбасу. Я вважаю, що не всі території треба руками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброєю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей. Я вважаю, що це не дуже добре. І тому я вважаю, дипломатично можна відвоювати свої території. Ми ж прагнемо якнайшвидше досягти своїх цілей у мирний час за умов справедливого миру. І це буде.